Вітаю вас, мої незламні хоробрі українці. З вами адвокат Тетяна Іванова. І сьогодні я не забуду на початку нагадати вам підписатись на мій YouTube канал, натиснути дзвіночок, щоб отримувати нові відео, а також писати ваші коментарі і запитання під цим відео. А я отримала ряд запитань з приводу, наскільки було юридично чистим надання громадянства Невзорову. І оскільки вже пройшло тиждень, я не дуже збиралася писати з цього приводу відео, бо новина мені здавалася вже не настільки актуальна. Аж тут знов піднялася ця тема і в зв'язку з заявою Данілова, і в зв'язку з тим, що сьогодні вийшла новина, що Росія помстилася Невзорову, арештувавши його дачу. І я все ж таки вирішила записати відео з приводу таємниці надання громадянства громадянину Росії Олександру Невзорову. Я нагадаю вам перебіг подій. Громадянин Росії Олександр Невзоров, який тривалий термін та працював в інформаційному просторі, з 2014 року не підтримав анексію Криму, а після того, як був розбомблений родом у місті Маріуполь, він відкрито виступив з заявою, в якої засуджував дії Російської Федерації. З даного приводу 21 березня була порушена кримінальна справа у відношенні Олександра Невзорова. Він виїхав в Ізраїль разом з дружиною. З їх слів, про порушення кримінальної справи вони дізналися вже знаходячись в Ізраїлі. Однак за інформацією якихось там істочників, яку вони отримували, вони знали, що така справа готується. Вони заздалегідь знали, що це готується. 3 червня цього року в телеграм-каналі радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко опублікував новину про те, що президент України підписав указ про надання громадянства Олександру Невзорову і його дружині Лідії. Соціальні мережі буквально вибухнули, і мені здається, тільки ледачий це не коментував. Коментували по-різному, дехто підтримував, дехто був дуже обурений. Більшість коментарів, звичайно, була або політична, або емоційна. Юридичних коментарів цієї події я, чесно кажучи, не почула і не побачила. Разом з тим, в Офісі президента не підтвердили інформацію щодо надання громадянства Олександру Невзорову, але і не спростували цю інформацію. А сам Олександр Невзоров так дуже висловлювався з даного приводу, я не знаю, як сказати українською слово «обтікаємо». От він якби не казав конкретно нічого з цього приводу. Він дав дуже багато інтерв'ю, і в цих інтерв'ю взагалі не було конкретики. Він хвалив український паспорт, казав, що це дуже круто їм володіти, що він щасливий володіти цим паспортом. Однак він так і не сказав, чи отримав він цей паспорт чи ні. А коли його напряму спитали, чи отримав він громадянство чи ні, він також не сказав. Він сказав, що він подав всі документи на отримання громадянства і очікував. Однак дізнався про це і із засобів масової інформації, і він дякує людині, яка зробила цей витік, але при цьому сказав, що планувалось це озвучити у інший спосіб. І конкретно він жодного разу так і не відповів на запитання, чи має вже він і його дружина Лідія громадянство України. І до мене також звернулися з проханням прокоментувати надання громадянства Олександру Невзорову з юридичної точки зору. Наскільки це відбулося юридично чисто. І я ще не встигла записати відео з даного приводу. Як тут, буквально через 3 дні після новини, виходить інтерв'ю секретаря РНБО Олексія Данілова, який повідомляє суспільство про те, що Невзоров ще не отримав громадянство України, що він тільки подав документи, і це питання ще досі розглядається. І суспільству зараз взагалі нічого не зрозуміло, чи отримав Невзоров громадянство, чи не отримав,
чи існує наказ президента, чи не існує. Що я думаю з цього приводу? Я так думаю, що могло бути таке, що такий наказ був підписаний або якнайменше підготовлений. Чому я так вважаю? Тому що громадянство Олександру Невзорову надається з підстав його визначних заслуг перед Україною. А закон України про надання громадянства має 10 підстав надання громадянства. І серед 10, між інших, є така підстава, як внаслідок прийняття, вона називається «внаслідок прийняття громадянства». Для того, щоб прийняти громадянство, потрібно мати 6 умов. Перше – це подати заяву про прийняття громадянства, в якій зазначити, що людина визнає і дотримується Конституції і законів України. Це зробити подання, в якому зазначити, що людина або вже відмовилась від громадянства іншої країни, або зобов'язується це зробити протягом 2 років після отримання громадянства України. Це безпосереднє проживання на території України 5 років, але це не для всіх, там є виключення, коли це може бути 2 або 3 роки. Зразу скажу, що Невзоров під ці виключення не потрапляє. Це отримання дозволу на еміграцію, це знання української мови і це підтвердження доходів на існування. От 6 умов для отримання громадянства. Ну, напевно, Невзоров має доходи для отримання, тому 6-та умова, я думаю, в нього виконана уж точно. Перша умова подання заяви, де сама людина зазначає, що вона визнає законодавство України, дотримується, це не важко зробити. Подання, що він відмовиться через 2 роки після отримання громадянства, це також не проблема. А от умови з 3-ї по 5-ї для Невзорова було проблемою. Тому що українською мовою він і дружина вільно навряд чи володіють. Тому що 5 років він в Україні не проживає. І для того, щоб обійти оці умови, а в законодавстві існує виключення. І ці умови можна обійти. Для цього є декілька варіантів, як обійти. Це якщо людина захищала Україну у Збройних силах України, якщо вона має визначні заслуги перед Україною, або якщо є інтерес держави в наданні громадянства. І оскільки Невзоров у Збройних силах України не був, то для Невзорова залишалося 2 умови, щоб обійти оце все, не чекати 5 років, а отримати громадянство швидко. Це або в нього мають бути визнані заслуги перед Україною, або це має бути інтерес української держави. Оскільки, коли говорилось про наказ президента, про надання громадянства Невзорову, там зазначалося, що йому надається в зв'язку з тим, що в нього визнані заслуги перед Україною, я думаю, все ж таки такий наказ готувався або був, тому що надання громадянства за такою умовою свідчить, що його надають швидко, без дотримання всієї цієї процедури, всіх 6 умов, що і 5 років прожити, і знати українську мову, і відмовитись від громадянства іншої країни через 2 роки, і виконати все, що там потрібно виконати. І саме тому я так думаю. Але якщо навіть такий наказ і був або готувався, з такою формулювання, при наданні громадянства за особливі визнані заслуги могли виникнути проблеми. І саме тому зараз цим громадянством або пригальмували, якщо ще не було наказу, або, можливо, скасували наказ, якщо він був. Тому що законодавством в нас визнано, що таке особливі заслуги. І в законодавстві
ніде немає такої особливої заслуги, як те, що людина, яка не має громадянства, там десь підтримала в якомусь інтерв'ю політику України або десь засудила політику тієї держави, в якій вона проживає. Там визначено, зокрема, в нас є закон, де призначається пенсія за особливі заслуги, і там є визначення, що таке особливі заслуги. І там зазначено, що це, хто ці люди. Це люди, які отримали державні нагороди, медалі, ордени. Це люди, які є ветеранами війни. Це космонавти. Це люди, які мають особливі заслуги в спорті. Це чемпіони Олімпійських ігор, параолімпійських, чемпіонатів Європи, світу. Це депутати і члени Кабінету міністрів, але України, які мають особливі заслуги перед Україною. І також інші особи, визначені законодавством, але там немає такого визначення, під яке міг би потрапити Невзоров. Я, звичайно, не вважаю, що в Офісі Президента, в міграційній службі в нас там такі слабкі юристи. Я точно знаю, що на державних посадах в нас дуже багато працює фахових моїх колег. Я навіть їх знаю по прізвищам, ім'ям, по батькові. Але я вважаю, що з таким формулюванням при наданні громадянства Невзорову могли б виникнути юридичні проблеми. І якщо вже міграційна служба і Офіс Президента хотіли надати громадянство України Невзорову швидко, я не знаю, з яких підстав, можливо, з якихось політичних підстав, можливо, ще з якихось інших, мені про це невідомо, то краще, напевно, було б вибрати надання громадянства з підстав, що Україна має державний інтерес, і надати з цієї підстави, тому що те, що я бачу, в зв'язку з чим надається громадянство України, це більше потрапляє під державний інтерес України, ніж під якісь особливі заслуги. Тому що ми не бачили жодної нагороди від України Невзорову, жодного його досягнення. А те, що він виступив там публічно з якоюсь заявою, статтею або чимось іншим, так я вам скажу, що кожен емігрант, який планує там десь отримати статус біженця в іншій країні, робить те саме. Спочатку в своїй країні робить якісь заяви, за які він може переслідуватися, а потім на ці заяви посилається, коли виїжджає в іншу країну для того, щоб отримати статус біженця. Тому я тут не бачу ніяких особливих заслуг Невзорова, чесно кажучи, навіть якщо він там відкрито виступив на підтримку України. І мені здається, що саме суспільний резонанс, а які ж у Невзорова особисті заслуги перед Україною, і стало підставою для того, щоб або пригальмувати надання громадянства Невзорову, або, можливо, навіть скасувати той указ, який був підписаний. А в чому я не впевнена, мені здається, що він тільки готувався. Хоча в мене достовірної інформації з даного приводу немає. Слідкуємо далі за цією темою. Мені самі дуже цікаво, чим завершиться надання громадянства Невзорову, наскільки це буде юридично чисто. Бо як юристу мені, звичайно, цікавий більш всього цей аспект надання громадянства Невзорову. А я прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео.